Вітаю в ефірі «Гаряча лінія». Я Катерина Лисюк, і сьогодні у нас в гостях Петро Ковальчук, депутат Миколаївської обласної ради. Вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. Ви, шановні наші телеглядачі, всіх вас вітаю. Ви представник Новоодещини в Миколаївській обласній раді. Взагалі, яка ситуація нині на Новоодещині? Які проблеми є? Проблеми, вони здебільшого такі ж, як і проблеми всього нашого суспільства. В деякій мірі вони більш глибокі, в деякій мірі вони менш глибокі, в деякій мірі їх, можливо, і немає. Так що, взагалі, в житті Новоодещини більше оптимізму і більше впевненості в завтрашньому дню, я думаю, більш позитиву, ніж негативу. Зараз активно йде процес децентралізації. Яка ситуація у районі? Які плюси, які мінуси? Чи є вже розподіл на об'єднані територіальні громади? Ви знаєте, питання децентралізації досить складне питання. В чому його складність? Складність його, по-перше, вивчити дане питання. Ми не перші, хто будемо приступати чи приступили до централізації. Очільники попереднього району, ви знаєте, підійшли формально. Я б сказав би формально, щоб не сказати по-другому, я скажу так, м'яко, формально до вирішення даного питання, надзвичайно складного питання. Що було зроблено попередніми очільниками району? Була взята карта району, розділена на три частини по кількості населених пунктів, і вважають, що на цьому провели певну роботу до підготовки чи підготовку до централізації. Нікому не спало на думку провести глибокий економічний аналіз, провести роботу в громадах, що від цього одержить громада, що від цього втратить громада. Специфіка Новоодещини, специфіка Новоодеського району, він, можна сказати, компактний. Він компактний за географічним за своєю розположенням своїм географічним, він компактний. Він не є, як, наприклад, і він має свій центр, місто Новоодесу. Він не є, як Жовтневий район, коли поділили ми там. Можливо, було доцільно це зробити в Жовтневому районі на декілька громад. Можливо, це доцільно було в Миколаївському районі зробити, на декілька громад поділити. Тому що, як такого місця, районного центру міста, у них немає, вони до міста. Друга там справа, я не бачу, що певні були більше здобутків, коли поділили на декілька, роздрібнили, чи декілька об'єдналося, ті ще не об'єднані по Баштанському, чи по Баштанщині, або ж по Очаківщині. Хоча я не сказав би, що за рік уже роботи громад, щось там більше плюсів, ніж мінусів. Да, і, як говорять, Бог удачі, чи натхнення і удачі їм. Но я в своїй роботі і мої однодумці, ще 5 депутатів від Новоодещини в обласній раді, ми звернулися до керівництва області. На цей же шлях стали і народні депутати, підтримали нас Бриченко Ігор, Кремінь Тарас Дмитрович. І, судячи з останніх публікацій в пресі, активно до даного питання підключився Андрій Олексійович Вадатурський. В чому наша, так би сказати, наша чи специфіка, чи наше бачення даної проблеми? А наше бачення в тому, даної проблеми полягає ось у чому. Ми бачимо децентралізацію провести не з роз'єднання, не подрібнення, а хочемо провести один район, одна громада. У нас прекрасна в районі інфраструктура. Це і районна лікарня, районний відділ освіти, казначейство, налогова, відділ внутрішньої поліції. Все у нас є. Де воно все буде, коли ми його розірвемо і розірвемо на частини? І хто нам дасть право зараз розривати на частини? Такі населені пункти, які, наприклад, як Остапівка, Карловка, та ж Інгулка, Сільвєстровка, Чубарівка, вони просто зникнуть з лиця землі. І тоді у нас, якщо все прив'язувати до централізації, та ж заклади освіти, заклади культури, дошкільні навчальні заклади, особливо дошкільні навчальні заклади, які фінансуються з місцевих бюджетів, то в нас буде не одна проблема. Ну, вона була штучно створена, проблема Червоно-Володимирівки, там були
виїзди громадян і до перших осіб, до керівників області. Хоч проблема, я говорю, там була створена штучно. А в нас в Красно-Володимирівку перетвориться майже вся освіта і дошкільні навчальні заклади, вони будуть мати ту ж проблему, що чуть-чуть її не отримала Червоноволодимирівка. Хоча я вважаю, там ситуація була піднята ситуація і припіднесено як закриття навчального закладу, школи. Школа там не закривається, просто підійшли до цілі. У нас створена на Новодещині опорна школа Сухоїланівська, гранти, на гранти американські, там мільйон доларів була проведена велика робота. Є опорна школа, є вже домовленість по підвозу учнів. Потім, ну, хто назве розумним тримати три класи, старші класи з кількістю учнів 9 чоловік, ну яка буде якість навчання? Буде, я, наприклад, моя думка, що більш доцільно буде і в, навіть і в матеріальному, і в духовному, в процесі навчальному розвитку цих дітей буде більш плюсів чи мінусів. І плюс там біля 2 мільйонів, хто на сьогоднішній день знайде кошти тримати колектив чи тримати цих 9 учнів із бюджетом школи, збільшити для цього, щоб бюджет школи на 1,5 мільйона. Так що питання децентралізації, я думаю, буде у нас вирішене. А буде вирішене правильно питання децентралізації, я не думаю, що в нас буде бездумне чи закриття дошкільних навчальних закладів, закладів медицини, культури і так далі. Щодо навчальних закладів, нині, тобто, виділили грант, американський грант, 1,5 мільйона на мільйон. На реконструкцію. Зробити школу. опорну школу. Там три селищних ради, ну десь 6-8 населених пунктів, які і зробити опорну школу в селищі Сухоїланівець. А чи як будуть підвозити туди дітей? Ви розумієте, не стоїть проблема, як підвозити. От якщо проблема, як підвозити, то якраз проблема і стоїть. Тільки якраз проблема стоїть не в транспорті, а у відсутності доріг. Ну, це так, проблема всієї Миколаївщини. Ви знаєте, ну я не думаю, що багато на Миколаївщині місць, де маршрутний автобус не ходить 4 роки. Де не то, що, ну, проїжджаємості як такої немає. Взяти ось дорогу від Кандибіного до Сухого Іланця, да, в літній час десь полівою, то об'їхати можна. Ну, в зимовий час, осінній або під час дощів там об'їхати немає. Там як такої проїжджаємості немає. Тобто взагалі був тільки напрямок, ніколи не було? Він і є тільки напрямок. Ну, 40 років назад, майже 40 років назад там була зроблена насипна дорога. І після того там нічого. Ця дорога, і таких доріг у нас, і коли ми вже звернулися чи зупинили, акцентуємо увагу на дорозі, то таких доріг у нас, я їх називаю, це між населеними пунктами, вона йде дугою, ця дорога дугою, закольцована вона, починаючи з Кандибіно, і одна виходить з Сухому Іланці, і друга дорога з Новодеси на Бувське, там також 30 кілометрів, і четвертий напрямок, він якби від центральної, це дороги, які заходять вглиб району від траси Миколаїв-Київ. Таких доріг у нас 140 кілометрів, і якщо далі ми будемо говорити по дорогах, то по фінансуванню і так далі, як воно своє бачення, я вам розкажу, коли буде питання не децентралізації. Я хотів якраз попитати по дорогах. Взагалі, яка ситуація, чому не робляться 140 кілометрів? Просто немає дороги. Ви знаєте, зараз питання доріг, відбудови доріг Новодещини, воно трошечки зависло. З обласного бюджету виділено 3 мільйона. На цих 3 мільйона районна рада виділила іще 1 мільйон співфінансування. Це вже 4 мільйона. Не проти виділити, придержуються кошти місцевих рад, тобто селищних рад, також коли розпочнеться робота. Ну, у нас зараз
як би сказати, появились, я б не сказав би, не тертя в даному питанні, а що у нас відбулося? У нас відбувся якийсь дивний розпроділ коштів цих 3 мільйонів. Із цих 3 мільйонів було забрано 2 мільйони на участок, на відділ, на певний дорогу, на дорогу, да. Вона там протяженістю, дорога не сама гірша, дай Бог, щоб такі дороги були на всій Миколаївщині, але було на цю дорогу виділено майже 2 мільйона, а на дороги, які залишаються, певні, тобто напрямки, їх дорогами назвати нельзя, залишається порядка 800, на 140 кілометрів залишається 800 тисяч, а на 500 чи 600 метрів забрано 2 мільйони. Я думаю, ближчим часом, я вів буквально півгодини назад, був в голови обласної організації, у голови обласної ради Москаленко Вікторії Вікторівни, поставив до відома, ну, чи недорозуміння, чи недорозуміння, ми саме ближчим часом, я думаю, питання фінансування, чи вирівняти це фінансування, буде вирішене. Що стосується іменно даного питання, розподілу цих коштів. А взагалі, хто, ну, на вашу особисту думку, хто винен у такому розподілі? Чи є вже якісь bad guys, скажімо так, хто міг так розподілити гроші? Ну, ви знаєте, я зараз огульно сказати не можу, я не слідчий, не правоохоронні органи, і не... я думаю, самим ближчим часом я і мої колеги, депутати, також депутати обласної ради від Новодещини, депутати районної ради, селищної ради, селищні голови, я думаю, ми це питання вирішимо в позитиві. Я не думаю, що тут буде 105-й в лбу від вирішення цього питання. Чи потрібно, що не потрібно мати 105-й в лбу, щоб вирішити дане питання? Щодо правоохоронних органів, взагалі, як вони працюють? Бо періодично якісь інциденти у ЗМІ висвітлюються. Ви знаєте, у мене складається враження про роботу наших правоохоронних органів. Вони мені більше нагадують банкову систему. А банкову систему в чому? Дуже багато справ вони поклали, і вони в них лежать. Я вже і говорив із трибуни в сесії обласної ради, вони лежать як на депозиті. Ну, я думаю, звертаючись до правоохоронних органів, хочу сказати, що банки можуть лопати, тоді щось не виходить, і загубиться все, і той вклад, який він лежить. Запитань дуже багато до правоохоронних органів. Ось одна із справ. 2 роки назад порушена кримінальна справа по очільниках Новодеської районної адміністрації. Збитки 3 мільйони 250 тисяч. Це я беру тільки одну справу. І що ви думаєте, який із цього? Вони навіть по цій справі недопитані, я вже не говорю, що вручена підозра по цим справам. Далі, друга справа. Факт хабаря, дачі хабаря, взятки був доведений. Є аудіозапис, є відеозапис. Люди до сих пор ходять, вони сміються з усіх. Сміються з мене, як з депутата-ініціатора цієї, ну, які ми доводили, як стукаємо в двері. Говорять, ну що, достукались. Є, я ж говорив, хто давав, кому давали, коли давали і скільки давали. І все це є аудіозапис. Для цього є відеозапис. Який, ви думаєте, відповідь Одеської військової прокуратури? Мало доказів. Який ще потрібно докази після цього, шановні? Я вже не знаю, які потрібні ще докази. До роботи правоохоронних органів є, звичайно, дуже багато запитань, хоча увійти положення, в їх положення також можна, там отих 2 чи 3 літри пального, там на то є, і там свої, розпочинаєш з ними говорити, є там і свої, там також живі люди, є свої проблеми. Хоча дуже-дуже хлопцям піднажать є в чому. Це я сказав тільки ось нещодавно, як минулий четвер, була зустріч з виборцями в селищі Новопетрівка.
Це майже сказати по трасі надбужне село. На зустріч прийшло, мабуть, десь біля сотні жителів населеного пункту. І ви знаєте, вони вже не просили, де наша робота, дайте нам роботу, чи дайте нам щось безплатно, чи вирішіть там ту проблему, чи ні. Вони волали, було телебачення, я не знаю якого каналу, було телебачення, от, і люди просили під камеру, вже чи на камеру просили, звільніть нас від нашої влади. Тому що в лиці влади вони бачать, їхній очільник місцевої влади, це генерал піщаного кар'єру, він же завідуючий лікарнею, він же старший по розорюванню і розбазарюванню пасовищ і так далі, і тому подобне. Люди волають, прям волають. Я, наприклад, і не чекав, вроді би, цю. А громада досить цю. І крім того, за фактом діяння так званого керманича, я не буду рекламу також робити, чи керманички, порушена кримінальна справа. Якщо взяти з моральної сторони, бути на посаді, маючи кримінальну справу за розкрадання, ну піди, я б, наприклад, щоб на мене, я б щоб спочатку, ну біжи там докажити, правий чи не правий, ну яке мати моральне право керувати в громаді, маючи декілька кримінальних справ. Хоча попередні очільники району, у нього було за 25 років чи 20 років непрямого і прямого керування, десь біля 30 кримінальних справ. Так що в нас це... Для вашого району? Для нашого району, і не це саме страшне. Ви розумієте, що саме страшне, і що сміються люди? Ось буквально на днях, на тій неділі у нас прокралася, так я буду говорити, голова... соціального і центру соціального його захисту населення. Я без фамілії не буду, без фамілії скажу. Прокралась, порушена кримінальна справа. Факти убієнні. Друга, розкрадання у відділі освіти. Факти кримінальні справи. Я не знаю, по кому вручена, не буду голословним ця підозра. Но що робить влада в лиці голови районної державної адміністрації? Все правильно, як ви і думали. Нагороджує. До Дня Конституції голова Центру соціального захисту населення, яка відкрито залізла добралась до казни, вона нагороджена до Дня Конституції нагороджена почесною грамотою. Те ж саме нагороджений почесною грамотою начальник відділу освіти Новоодещини. Можете це перевірити, це факт неголословний. В єдиному реєстрі дані кримінальні справи є. Це ось. У нас стало доброю традицією на Новоодещині. Тільки хочеш отримати грамоту, почесну грамоту, значить потрібно десь накалядувати на пару кримінальних справ, і ти зразу будеш нагороджений почесною грамотою. Або навіть і медаллю, там, 25 років незалежності і так далі. Були і такі випадки. До речі, 25 років незалежності. Пан Вербін у ЗМІ дуже активно обговорювали цю тему, присвоїв собі чужу медаль. Чи правда це, наскільки вам відомо, і взагалі, що то за ситуація була? Ви знаєте, то ситуація в стилі Ільфа і Петрова, діти лейтенанта Шмідта, вони відпочивають в порівнянні з цим героєм. Так, дійсно, він сам себе вніс список, сам себе там затверджував. Ну, медаль, по-моєму, цю медаль повинна була отримати очільник Миколаївського району пані Воробйова. Ну, так я знаю, Володимирівна, по-моєму, залишилась до цих пір без медалі. Дана нагорода повернута, нагородна, вона називається у нас в Києві, відділ Комора по нагородам, і дана нагорода на теперішній час повернута до Києва. А що там розказував Вербін, де та медаль на сьогодні, я не знаю. Якщо вона в його є, і він її заслужив, то чого він її не носить? Хай цепить на плацкарт піджака і носить її нагороду, як Леонід Ілліч колись носив нагороди, цепляв.
Я зрозуміла. Я вибачаюсь, дуже багато різноманітних за останні кілька років, дуже багато різноманітних скандалів з паном Вербіним, з головою районної ради. Взагалі, чим закінчилася ситуація? Чи закінчилась? Щось змінилося в районній владі? Да, змінилося дуже багато. Ви знаєте, на сьогоднішній день, і це моє глибоке переконання, на Новодещині будується корабель, ну, поки що лодка, але я думаю, вона переросте в корабель, який... Ну, в цей корабль буде набрані нові пасажири, сядуть керманичі цього корабля. Ну, деякі з них, в них є шанс або бути за бортом цього корабля, або вони залишаться без весел. Що касається на сьогоднішній день змін, які є в Новодещині. Ну, очільників бувших немає, обраний новий голова районної ради. Що слід сказати? Слід сказати, що районна рада перестала бути додатком або філіалом, додатком бувша була районна рада. Ця районна рада перестала бути додатком в роботі районної державної адміністрації. Люди повірили, навіть не віриться, можете перевірити, можете приїхати провести опитування з громадянами, що на сьогодні... Людям не віриться, що можна вирішити те чи інше питання без конверта. Не віриться фермерам, не віриться простим громадянам. Є, звичайно, де допрацювати. Допрацьовувати, звичайно, є де. Я не говорю, що беруть багато, але ще є по лікарнях і по деяких службах ще колядівники залишились. Я не говорю, що це є. Хоча ви розумієте... От що касається, що стосується, чи відноситься, от на мою думку, ви знаєте, от я скажу, як, можливо, це порівняння або й не грубе, або недоречне, але воно десь підходить, от в якій мірі. Мойсей водив 40 років ізраїльтян, водив по пустині. Він же їх, не водив, він знав, чого він їх водив. Він вбив у них почуття страху, почуття... рабства, от, він це в них убив. Я б на претендентів або кандидатів, хто кандидує на посади в державу, різні посади, що касається, я б не водив би їх 40 років, ну так би хай би років 5-10 походили, щоб у них хоч чуть-чуть відпало почуття або бажання щось десь не так і щось десь в карман, ну вкрасти, розумієте. Я поводив би точно так, як Мойсей їх водив, отак би, ну Мойсей 40, а 40 у нас багатовато, ну так років 15-20 хай би походили. Це було б тільки на користь. Я зрозуміла. Дякую. Таке ще питання. Соціальна політика, соціальний захист. Ви казали, що нещодавно очільник соціального захисту вашого району була нагороджена грамотою. А взагалі, що, яка ситуація в районі? З атовцями, з вимушеними переселенцями, так званими. Яка ситуація з цими? Ви з атовцями сказали, я з атовців розпочав би. Атовців очолила досить енергічний чоловік, атовець, який залишив, який, ідучи в зону бойових дій, в зону АТО, це Гаврилюк Сергій Володимирович, який працював не одне скликання головою селищної ради чи головою сільської ради в одному з населених пунктів, він добровольцем пішов на фронт. Два роки, залишивши посаду, пішов добровольцем на фронт. 2 роки відслужив вірою і правдою державі в зоні АТО, повернувся, він буквально місяць назад очолив районну службу, районну громадську організацію воїнів, ветеранів АТО. Що я хотів би сказати? На відміну від других організацій, там воїнів інтернаціоналістів, я ні в які їх не хочу навіть сьогодні порівняти. Тому що чим вони відрізняються на сьогоднішній день атовці Гаврилюка від воїнів інтернаціоналістів, які раніше були спілки складені, що ці не просять, дайте нам риби. От якраз ці просять, дайте нам вудочку. Риби вони наловлять самі. На сьогоднішній день у них є напрямки, в яких вони будуть не співпрацювати, а працювати, не просити, самі працювати на себе. Це перше, що стосується по воїнах АТО і по
по цьому питанню. Що я хотів би, щоб не забутися ще по воїнам АТО. На ближчій, самій ближчій сесії я буду ініціатором внесення такого, можливо, воно набере, можливо, це і не рівень не лише обласної ради, можливо, воно набере і на вищому рівні певного розмаху. Я хочу ініціювати таке питання і хочу, щоб воно дійсно ввійшло в право і запрацювало як за закон. В битність рекрутів, рекрути приходили і отримували наділи землі. Наділи землі. Це ще при самодержавцю, отримували. У нас не зря до сих пор не залишились такі населені пункти, як Солдатське у Баштанському районі, Солдатське в Новодеському районі. Чому Солдатське? Тому що приходили солдати, їх поселяли поселення і надавали земельні наділи навічно за тобою. І я буду ініціювати воїнам-атовцям, які загиблим воїнам-атовцям, щоб їхні сім'ї навічно отримували в користування 10 гектарів землі. Дуже велику в соціальному плані надає, в соціальному розвитку і велику подяку, це не реклама, а іменно дійсно подяка народному депутату Бриченку Ігорю, народному депутату Кременю Тарасу Дмитровичу, також Водотурському Андрію Олексійовичу за проведену роботу в соціальному плані. Тут дійсно від цієї громади велике спасибі за їхню роботу. Дякую вам, Петро Васильович. Наш ефір вже довершується. Тому ще раз вам дякую, що завітали до нас, що розказали про проблеми та перспективи вашого району. На все добре, шановні глядачі. Зустрінемось в ефірі.